Щебрівочка прилетіла, ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати. Наш народ має багату культуру, величезний скарб якої складається з цінностей, надбаних багатьма поколіннями. Учні Кременчуцького ліцею номер 5 імені Тараса Шевченка згадали та відтворили народні традиції та звичаї наших предків. Таким яскравим днем ми закінчили наш тиждень, який називався «Калейдоскоп зимових свят». Ми поглиблювали на кожному уроці знання наших дітей про українські традиції, звичаї, обряди. І ми впевнені, що такі яскраві заходи назавжди дітям запам'ятовуються, залишаються з ними на все життя. Одне зі свят, що згадали учні – День Святого Андрія, що в народі зветься Калита, яке відзначається щороку 13 грудня. Діти ліпили калач, грали в традиційні українські ігри, хлопці показували свою силу та вміння, а дівчата ворожили на свою долю. Аріна розповіла, що знає про це свято. Калита – це символ праздника Святого Андрія. Коли дівчата шукають велику хату, вони хлопцями питаються достати колоду, а другий хлопець питається їх розсмішити, щоб цей хлопець не достав колоду. Давайте пограємо гру. Хто відкусить колоду? Пан Коцюбицький, прошу! У багатьох свято Різдва асоціюється із колядками та кутею. Учні Кременчуцького ліцею номер 5 проявили свій надзвичайний артистизм та творчість. З Різдвом Христовим та добром усім прийміть господиня колядників дім. А ми за давнім батьківським звичаєм вам заколядуємо і щастя побажаємо. Щоб злагода була і лад, добра і щастя вам бажаємо. Щоб доля квітла на часа. Ось цукерки, пироги, а ще держіть млинці. Каша з мельком, яблуко і горіхи. Святкова новорічна атмосфера панувала у наймолодших учнів. На честь прийдешнього свята Дня Святого Миколая на одному з уроків діти робили та прикрашали святкові пряники. Хтось по завершенню планував з'їсти смаколик, а Катя понесе батькам подарунок, зроблений своїми руками. Я пряник подарю своїй мамі і татові. Я думаю, що він в мене вийде смачний. Шануйте та бережіть той величезний скарб звичаїв та традицій, аби в майбутньому збереглися зв'язок поколінь та генетична пам'ять нашого народу. Валерія Лисенко, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.